Всім привіт! З вами, як завжди, Юра Стахник. І з нами сьогодні Каролінка маленька. Будемо її годувати. І летимо. О, ротик вже відкритий. Як смачно. Мама йде сьогодні на манікюр. Ти вже пів тарілки з'їла. Давай, ам. Вся тарілочка пуста. Наша донечка так смачно поїла. Сподобався гарбузик тобі, так? А ще буде крілик потім. Яка щаслива дитина. Вийшли ми вже з Кароліною на вулицю, на прогулянку, і в нас перша зупинка на Новій Пошті. Дивіться, яка Каролінка сьогодні гарна. Шапочка тільки от падає на очка, так? Маленький мішка. Що, погнали на Нову Пошту? Інтересно, що там вже татові прислали. Так, що ж нам прийшло? От ще навіть є серветка. Є наші окуляри Ray-Ban. Як тобі, Кароліна? На одне око. Забрав я вже замовлення з Нової Пошти. Ось такі от окуляри від фірми Ray-Ban. Тому що в мене були похожі, але вони зламалися, дав Каролінці побавитися і все. Мусив замовляти нові. Мені сподобалися, а вам як? Напишіть в коментарях. Вернулись ми з Каролінкою додому. Мама пішла наша на ногті. І ми лишилися одні. На вулиці почався дощик, і ми пішли до хати сховалися, хоча Каролінка чуть-чуть ще поспала. Правда, доця? Хто спав на вулиці? Хто? А, маленький ведмедик. Та? Так, дивимося, чи ми не погубили капці. Давай. Є, капці наші є. Прийшли до хати, ми маємо роззутися. Пам'ятаєш? Ставимо чепчики біля маминих окулярів. Що, ти вже хочеш знімати цей парашут? На, чик. Бачиш? Шапочку, та. Шапочку знімаємо, бо ми вже вдома. Все. Я тебе розчепив. Йдемо бавитися. Пішли. Так, давай то розпиляти. Давай. Хопчик. Ей, не розпиляється, все застрягло. І що тепер будемо робити? Га? Ні, розчіпнули. До тебе тут голопупенко. Голопупенко. Ого, хто так влігся? Га? На ліжку. О, ще й ножкою так дергаєш. Так, зараз будемо тобі міняти памперса. Диви, які гарні зірочки. І памперс, дивися. Бачиш, хагі-стрічка. Каролінка? Куди міняти памперс? Давай, той памперс треба буде зараз поміняти, бо той вже повний. Тут є класна штука, ось такий от індикатор на цьому хагісі, жовтий. А коли вона його починає запісювати, він зразу ось такий от зелений стає. Ще чуть-чуть лишилося вільного сухого місця, але ми це все поміняємо і будемо мати чистий памперс. Цей процес ми трошки пропустимо, як ми міняємо памперс. Так що погнали. Ти чого плакала, як тобі міняли памперс? Га? Дівчинка? Мусила бавитися цією іграшкою. Все, поміняли, вже є жовтий наш. А оцей от бомбочка будемо викидати. Скажи, нам же не треба ніяких бомбочок. Добре, що наробили номер один, а не номер два, бо прийшлось тебе обмити. Дивіться, яка Каролінка чемна дитинка. Вже ми її одягнули, передягнули памперси і чемно так сидить, наблюдає. Куди ти так дивишся? А дивиться на Ютуб, та? Що ми там дивимося? Дитяча музика з мультиками. Дуже класний канал з любов'ю до дітей. Так тішиться вона. Поки Каролінка дивиться мультики, можна собі трошки полежати, відпочити біля неї.
І ще лишилося, я так думаю, пару хвилин, 15-20, вона захоче їсти. Прийшло вже 3 години, і треба королінці давати їсти, от, приготував їй молочко для доці. А от іграшками бавилася. Смачно тато приготував. Каролінка молодець, практично допиває цілу пляшечку, яку я їй зробив, 150 мл, правда? Опа! У нас нічого не лишилося, лише пінка. Оп-оп-оп, перевертається, вже буде бавитися. Лолу дати? На Лолу. На Лолу. Тепер я розумію, чого Каролінка така неспокійна. Я тому передивився памперс, він знов показує зелену позначку. І вона тепер зробила не number one, а number два. І прийдеться її знову міняти памперс. Ай-яй-яй, тільки поїла і вирішила це все віддати. А мама вже зробила манікюр і вертається додому. А ми робимо аж другий памперс. Міняємо тепер третій сухий і йдемо гуляти на вулицю. Погнали. Знаряддя праці, памперс новий і серветки вудків ми беремо від Хагіс з алоє вера. Коротше, Кароліна такого не робила. Це жесть. Ледве встигли їй то поміняти. Бака. Кароліна, вбираємося і йдемо на вулицю. Зустрічати маму. Навіть тато передягнувся, не тільки маленька Каролінка. Ну, з такими муками і криками, але ми це витерпіли. І тепер ми ще й нарешті на вулицю гуляти. Бо в хаті можна чокнутися, так, мала? Вона вже спати хоче. Погнали. Ага, мама, ану покажи свої ногтики. Гарні. От якийсь є тілесний і такий капучино. Да. Нічого собі. Ти вже на весілля? Да. А вона трошки плакала, як ми її вдівали. Плакала. Мама аж залізла туди. О, яка щаслива. Ми зараз будемо відмічати Наталі ногті. Вона пішла в родинну ковбаску за пампушками. Можу сказати одне, нелегко бути мамою. Поки дитину нагодувати, кричить. Поки вбрати, кричить. Витягнув її до коляски, вщепив. Не прищепив. А ні, прищепив. Все добре. Все добре, а то я вже почав переживати, що не прищепив. Ой! Не можна плакати? Ми ж виїхали гуляти. Поки поклав її в коляску, прищепнув ремнями. Вона вже поскидала ті черевички. Потім мусили її знов вківати, виходити з хати, знов погубила. Ей! Кароліна замітила пампушки. Бачиш пампушки? Поки мама пішла за кавою. Ой, ні-ні-ні. Все, поїхали. Кава лате. Чик, гаряча. Хто сховався від тата? Га? Хто там сховався від тата? Хто? Йшли ми до кінця дороги, тут дивіться, як красиво. Ніби почалися Гологори і так початок Карпат. Вернулися ми вже до хати і приміряє кожен свої окуляри. У мене такі от рейбани, а в Наталі прям як вчителька моя. Я купила 2 роки назад. Але класні? Не знаю. Такі от з брилянтами. Ну, ще й пасують мої окуляри такі чи ні? А Каролінка? Мамі пасують такі окулярці? Пасують? Мама дивиться на тата і на маму, не поняла. Дивись. Ой, вона тішиться. Вона мамі в око тикає. Вона хоче забрати. Ти хочеш забрати мами окуляри? Доця? А тепер класно, вона мені пальцем, знаєш, вона деколи могла штрикнути, а тепер вона не штрикне. А вона бачить твої очі, хоче штрикати, але попадає в шкло. Ку-ку. Доця, диви, що є. Хагіси. Ого! Ти почала лізти, мала? Нічого собі! Ти перший раз почала лізти. Каролінка зараз буде лізти вперед. Давай, доця, полізли. Ще чуть-чуть. Два.
тішиться. То ти в ліжечку лізеш вперед? Ого! Доця! Капець! Ти би знала, як мама з татом тішиться. Ще трошечки. Ще капелька. Єс! Ну-ну-ну, давай ще вперед чуть-чуть. Чуть-чуть вперед. Ага! Тепер можна так калатати тим. Все, можеш калатати. Ти переможниця наша.